У зв'язку зі складною ситуацією в енергетиці через численні обстріли РФ об'єктів інфраструктури України в Ужгороді ухвалили рішення тимчасово обмежити використання вуличного освітлення. 17 жовтня його вмикатимуть тільки після 22:00. Винятком є площі Курятовича та Шандора Петефі, набережна Незалежності та транспортний міст. Там освітлення буде за звичайним графіком. Також мешканців просять за можливості зменшити споживання електрики вдома в години пікового навантаження. Є зараз звернення президента України і бачимо, що 30% виробників електроенергії в нашій країні знищено за останні дні. Тому ми звертаємося до мешканців нашого міста, щоб зранку там з 7 до десь до 9 і вечірні години з 6 до 11, щоб обмежили використання електроприборів. Я звертаю увагу на наших як і до пішоходів, так і до власників транспортних засобів бути максимально обережними в ті години, коли у нас не буде працювати вуличне освітлення. Нагадаємо, в Україні вже кілька років діє обов'язкове правило для пішоходів у темну пору доби використовувати світлоповертальні елементи на одязі. В умовах недостатньої видимості людина повинна вжити заходів, аби чітко виділити себе на проїжджій частині чи узбіччі.